Двоє українських військових поранені у зоні АТО за добу. Усього було 18 ворожих обстрілів з боку російських окупантів. Найбільше на Донецькому напрямку. Бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, кулеметів і гранатометів по наших позиціях на підступах до Авдіївки. А з озброєння БМП неподалік Пісків. Бандити випустили щонайменше 18 снарядів з граду неподалік Широкиного. А в районі Кримського на Луганщині по наших позиціях били з мінометів великого калібру. Незважаючи на перманентні обстріли бойовиками наших позицій, українські сапери і далі продовжують очищувати землю Донбасу від смертоносних вибухонебезпечних пристроїв. Ці подарунки злочинці сотнями залишили на полях, у будинках мирних мешканців та важливих об'єктах інфраструктури. Так лише за минулу добу наші сапери обстежили більше 8 гектарів територій, з яких вилучили понад 100 вибухонебезпечних предметів.